цього року відновилася єпархія, і відновилася єпархія, і відновилася той звичай, традиція вмивання ніг. В катедральному цьому соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Архірей роздігнувся, підперезав себе рушником з водою свяченою, підходив до кожного священника, вмивав ноги, цілував ті ноги, благословив його. Це така велика пам'ятка, яка вчить нас бути покірними, любити один одному, навіть ворогів, молитись за всіх. І щоб цей, прийшовши до цього свята Христового Воскресення, би не було ненависти.